На перехресті вулиць Шептицького та Купріна, що у мікрорайоні Дубове, комунальники облаштовують перший острівець безпеки. Решта будуть створені на місці, де зараз білим на асфальті зробили розмітку. Марія Краснопортко мешкає в будинку біля цього перехрестя. Говорить, майбутні конструкції заважатимуть приїзду швидкої, яка до неї приїздить часто. Скоро ніяк не заїде, вона просто проїде, тому що буде тут проїжджа така і проїжджа дуже близька. І хто це намалював, хто це написав таке? Лариса Карачун проживає в сусідньому будинку. У нас, наприклад, отут септик. У нас немає на нашій вулиці каналізації. І от гляньте, що в нас отут робиться, і як сюди, от яка вузька дорога до бордюра, як нам сюди має заїхати машина, бочка викачати. Леонід Гарват каже, майбутні острівці безпеки заважатимуть і пішоходам. Просто зробили препятствие для пенсіонерів. Тут багато людей, що так є ногами передвігають, що от, в цьому мікрорайоні. От. А виходить, що їм ніяк не пройти, не буде з цими островками. Хто залізе на той островок, буде їхати машина і задніми колесами стягне його просто-напросто. Заважатимуть через вузький проїзд острівці автомобілям, говорить житель вулиці Павло. Це нереально. От розвернуться тільки, що я розвертався. Як? Це перекривати треба тут движення, щоб вставали машини, щоб розвернутися, сюди під'їхати. Ну, а фура як заїде? Саме цим перехрестям у місто щоранку виїжджають автомобілі з усього Дубівського приватного масиву, говорить його жителька Тетяна. У нас таке питання, для чого заривати гроші сюди, якщо в нас там інфраструктура зовсім розрушена? А такий вигляд має вулиця Шептицького на самому масиві. Тут зупинка громадського транспорту. Жителька масиву Тетяна Бичик показує звернення в міську раду стосовно ремонту цієї ділянки дороги. Просимо всім масивом, щоб зробили нам розширення дороги, тому що їхати неможливо, по цій дорозі йти неможливо. Коли погані погодні умови. Вибачте, я йду на роботу зранку, машини їдуть дуже швидко, там такі ями, що я приходжу вся в болоті. 111 підписів під зверненням до міської ради проти будівництва зібрали жителі вулиці Шептицького. Виконувач обов'язків начальника міського управління комунальної інфраструктури Василь Кабальський каже, проєкт острівців безпеки був розроблений у 2021 році задля безпеки пішоходів. Їх розміри, говорить, створені згідно нормативів. Так, як там є перехрестя широке, велике, і там є небезпека для пішоходів. Даними острівцями вони зменшили саме перехрестя, організувалася нова безпека руху. Тобто пішохід не переходив через велике таке затяжне перехрестя. Це все було передбачено, всі розміри витримані, проєктну реалізацію це все враховано, поліцією погоджено. Додає, окремо на ці конструкції кошти з бюджету міста не витрачали. Їх передбачили в річній програмі роботи комунального підприємства з будівництва та експлуатації доріг. Чому не ремонтують дорогу на Дубівському масиві, Василь Кабальський пояснює так. Зараз є обмеження, зв'язку з військовим часом, кошти на там ті дороги, вони всі потребують капітального ремонту. Там все щебеневі покриття, і вони необхідно розбити проект. В зв'язку з військовим станом, то що кошти переспрямовуються першочергово на оборону, затялися, може на наступний рік буде. За його словами, облаштування острівців безпеки є плановою роботою комунального підприємства, на яку можуть витрачати кошти під час воєнного стану, а на ремонт доріг, що є капітальними видатками, не можуть. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.